Доброго дня, шановна комісія. Я студент групи КНТ 120 СП Шемецько Кирило. Дозвольте представити вам мою дипломну роботу на тему «Програмне забезпечення розважального мобільного застосунку». Розробники мобільних застосунків все активніше створюють різноманітні відеоігри для користувачів різного віку, оскільки смартфони доступні всім у будь-який час. Дослідження показали, що одним з популярних типів ігор є нескінченні ранери. Цей жанр характеризується непроривним рухом головного персонажа через серію перешкод, де гравець повинен унікати зігнень та досягати максимальної дистанції. Хоча в цьому жанрі вже існує багато розробок та є величезна кількість їх завантажень з Google Play і Apple Store, тим не менш такі ігри є популярними через простий геймплей, тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є розробка програмного забезпечення розважального мобільного застосунку для організації дозвілля дітей та дорослих. Завдання роботи – дослідити методику розробки мобільної гри, виконати аналіз вимог та розробити архітектуру системи, проаналізувати та обрати інструментарій розробки, виконати програмну реалізацію та тестування програми. На основі аналізу вимог до розробленого мобільного застосунку розроблено архітектуру системи. Застосунок отримує вхідні дані, тобто кліки по екрану від користувача. За кліками та свайпами реалізовується вся ігрова логіка. Свайпи по екрану наказують персонажу, яку сторону йому бігти. Користувач отримує аудіоефекти, тобто музику, звуки кліків, стрибків, поворотів, зіткнення з перешкодами, а також всі графічні компоненти застосунку. Це оброблюється фреймворком на смартфоні з операційною системою Android. Основними етапами методики розробки мобільної гри є створення 3D-об'єктів та спрайтів для графічного інтерфейсу, створення сцени для завантаження всіх даних головного меню та сцени, де буде реалізовано весь геймплей, а також створення графічного інтерфейсу з розроблених вже нами спрайтів, розробка скриптів і нанесення їх на об'єкти, збірка проєкта та тестування на мобільному пристрої. Проведений аналіз ігрових рушіїв для розробки дозволив обрати саме Unity, бо цей рушій є безкоштовний, а також для нього існує багато інформації у вигляді гайдів, документації, блогів тощо. Йому притаманна покросплатформеність, його можна збілдити на комп'ютер, консоль, а саме головне на мобільні пристрої Android та iOS. Та головний інструмент, я маю досвід його застосування. Як мову програмування було обрано C-Sharp, бо вона найкраще реалізовується в Unity. Для створення 3D-об'єктів використовував графічний редактор Blender. Схема алгоритму функціонування застосунку наведена на слайді. На діаграмі директорії проєкту зображено всі папки. Всі файли, які я розробив, знаходяться в Project, та вони підходять тільки для цього проєкту. В папці скрипт розташовані гнучки скрипті, які підходять для будь-якого проєкту Unity. Тільки скрипти в папці Project зможуть звертатися до скриптів в папці Main Script, а не інакше. На цьому слайді зображено результат тестування, який свідчить, що графічний інтерфейс головного меню відображається однаково на різних пристроях з різними розмірами екрану. Результатом розробки є створення готового проєкту з гарним графічним інтерфейсом та вибагливою графікою. Гра відрізняється від аналогів тим, що в якості перешкод виступають автомобілі на шосе, які рухаються, а головному герою потрібно бігти та збирати монети, усуваючи перешкоди. В грі реалізовано систему заохочень та винагород. Створений мобільний застосунок дозволяє відображати інформацію про кількість зібраних монет та найкращий результат користувача. Розроблений мобільний застосунок працює стабільно без необхідності внесення змін в проєкт. Програма має зручний та зрозумілий інтерфейс, а також забезпечує коректність даних при вводі та виводі. Архітектура проєкту була розроблена з можливістю для майбутніх змін, а саме додавання нових персонажів, карт, бонусів тощо. Ці зміни збільшать кількість контенту, що в результаті привабить нових користувачів. Результати роботи були представлені на тезах доповіді НПК «Тиждень науки 2023». Дякую за увагу. До побачення.